Як поводити себе на воді при пожежі та в місті, навчали дітлахів у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Подібні лекції приурочені початку літнього сезону в Южному. Для малечі підготували відеолекції у вигляді мультиків. Навчали безпеці та розповідали ситуації з власного життя спеціалісти центру та управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Подібні лекції проводяться для усіх шкіл і дитячих таборів. Я узнаю примери из их жизни, мне это полезно, рассказываю примеры из своей жизни, чтобы они знали, что такие ситуации бывают, случаются и могут произойти непосредственно и с ними тоже. Ну, по ходу мультика там, может быть, какие-то неясные моменты обсуждаем. Проделываем с детками, что необходимо сделать для того, чтобы обезопасить себя. Сьогодні були зазначені теми правила безпечної поведінки дітей в місцях масового відпочинку на воді та правила пожежної безпеки в побуті, так як під час літніх канікул вони залишаються більш всього самі вдома. Паніка – це самий звісний ворог в будь-якій ситуації, тому дітям потрібно нагадувати, проводити з ними такі заняття.